Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Перемир'я на фронті не діє. Кількість ворожих обстрілів збільшується. Минулої доби 44 рази окупанти порушили режим тиші. Одного українського бійця поранено. Найманців з гранатометів били по Мар'їнці. Загалом на Маріупольському напрямі географія бойових дій дещо розширилася, констатують у штабі. Під вогнем бойовиків напередодні опинилася Старогнатівка. На півдні до традиційних гарячих точок у Приазов'ї додалися Павлопіль, Гнутове та Талаківка. Там бандформування накрили наші позиції з мінометів. На Донецькому напрямку найгарячіше на півночі окупованої Горлівки та на Авдіївському плацдармі. Бандоформування відкривали вогонь як в темну пору доби, так і в світлу, використовуючи при цьому переважно стрілецьку зброю та гранатомети. Водночас на північних околицях Горлівки бойовики вранці та ввечері активно застосовували озброєння на БМП, а на світанку провели мінометний обстріл у Зайцевому. При цьому було випущено понад 15 мін у бік українських укріплень. Торецьк таки має шанси на водопостачання. Сьогодні на околиці міста на водогоні чергово почалися ремонтні роботи. Без води на межі гуманітарної катастрофи фронтове місто прожило все літо. Гілка водогону до Торецька тягнеться від окупованої Горлівки. Пошкоджена ділянка розташована в так званій сірій зоні. Тож для того, аби відремонтувати магістраль, потрібне було перемир'я. Але режим щоразу порушували бойовики. Тему продовжить Геннадій Вівденко. 8.30 ранку. 8 робітників вже готові до роботи. Мета – відновити повноцінне водопостачання Турецька Донецької області. Допомагають міжнародні організації. Прибувають представники місії Червоного Хреста та ОБСЄ. Вони як щит для ремонтників та саперів. У сірій зоні біля селища Південне ворожими осколками пошкоджено магістраль водопостачання. Анатолій Степанович – справжній герой. Лагодив трубу там ще у листопаді, вже в морози. Кілька разів навіть травмував руки кувалдою. Однак тоді все полагодив. Потім трубопровід бойовики знову перебили. Осколку там багато попало? Ну, багато. Ми перший раз зробили 10 аварій. Не знаю, скільки ще. Нам дали 3 дні. 3 дні достатньо. Деревом забиваємо, щоб вода не мішала. А потім обвалюємо металом і заварюємо. Гайки ставимо. І латку. Ну, давай кувалдочкою. Колышек. Забили кувалдой, обрезали, приложили болт с гайкой, обварили, поджали болтом и обварили болт, и обрезали. Причина прорыва? Пропадание трубы и, конечно, осколки побили. З 22 по 24 серпня трубу вже ремонтували. Постачання до Торецька води з окупованої Горлівки вдалося збільшити. Однак знайшлися нові прориви. Задача – знайти пориви і встранити після того, як дали давлення. Все одно пориви нові пішли. Їх треба латати, тому працюємо. Головне – встигнути до холодів. Тоді технічно ремонт стане дуже складним. Зараз вода у Торецьку подається до 8 годин на добу. Буде 10 часов, буде 12 часов. Будемо смотреть по поступленню води, будемо вирішувати. Офіцери ВСУ напряму спілкуються з російськими командирами загонів бойовиків. Нарешті у перші дня ті таки дають дозвіл на в'їзд до сірої зони. Мешканка Південного свідчить, селище заливає водою з водогону. Ой, вода там, ріки тікуть. Зразу йду там отак от. Скоро і город затопить. Ремонтна команда взялася до роботи. Однак слюсарі визнають, необхідна капітальна заміна старого водогону. Інакше ситуація з нестачею води в Торецьку буде повторюватися. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Бейдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Продовжуємо випуск. До Одеського порту зайшов італійський есмінець Луїджі Дурант де ла Пенне. На ньому прибули курсанти Академії військово-морських сил з міста Ліворно в рамках навчальної практики. Зокрема, поспілкуються з представниками Одеської морської академії. На італійських моряків також чекає культурна програма, зокрема екскурсії містом та спортивні змагання. Своєю чергою спеціальний особовий склад Одеської морської академії, гості та мешканці міста зможуть побувати на італійському есмінці.
У Грузії стартували військові навчання НАТО «Спритний дух 2017». У маневрах візьмуть участь 1500 солдатів із 8 країн, у тому числі і морські піхотинці з України. Для тренувань доставили танки та бронетранспортери зі Сполучених Штатів. Союзники мають на меті підготуватися до спільних операцій у складі сил швидкого реагування НАТО, а також запровадити стандарти альянсу у власних збройних силах. Південна Корея влаштувала ракетні навчання у відповідь на вчорашнє ядерне випробування КНДР. Під час тренувань армійці відпрацювали, зокрема, умовний удар по північно-корейському ядерному полігону. Задіяли винищувачі F-15 та балістичні ракети великої дальності. Ну, а тим часом глава Пентагону Джеймс Меттіс заявив, що в разі загрози для США та їхніх союзників в регіоні Пхеньян отримає масовану військову відповідь. На екстрене засідання через чергове ядерне випробування в КНДР збереться сьогодні Рада безпеки ООН. Ініціатори зібрання – Сполучені Штати, Японія, Франція, Велика Британія та Південна Корея. Північно-корейський режим напередодні провів випробування водневої бомби. У відповідь на це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що окрім посилення санкцій, Штати можуть ухвалити рішення не торгувати з країнами, які співпрацюють з КНДР. За посилення санкцій проти Північної Кореї виступили лідери Німеччини і Франції. Ангела Меркель та Еммануель Макрон поговорили про це телефоном. Закликали Раду безпеки ООН та Євросоюз рішуче відреагувати на випробування. Кажуть, провокації Пхеньяна сягнули нового рівня, а тамтешні режими далі ігнорує принципи міжнародного права. Раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав Північну Корею негайно згорнути ядерну та ракетну програми. І про інші події в світі стисло розкажемо у міжнародному дайджесті. Посилити санкції проти КНДР готовий і Євросоюз. Про це заявив президент Європейської ради Дональд Туск. За його словами, ядерні випробування Північної Кореї порушують зобов'язання країни з міжнародного права. Туск закликав Пхеньян відмовитися від зброї масового знищення та відновити діалог щодо ядерних програм та балістичних ракет. Продемонструвати рішучість та запровадити нові санкції щодо Північної Кореї Дональд Туск запропонував також Раді безпеки ООН. Рамзан Кадиров погрожує Кремлеві. Голова Чеченської республіки пообіцяв виступити проти Москви через її позицію щодо М'янми. Раніше російське МЗС підтримало владу країни, яка чинить утиски стосовно мусульман Рохінджа. Під час останніх зіткнень правоохоронців та мусульман у М'янмі загинуло майже 400 людей. Через насилля батьківщину залишили понад 70 тисяч місцевих мусульман Рохінджа. Кадиров називає це геноцидом. Через геноцид мусульман у М'янмі 3 вересня сотні людей вийшли з протестами до посольства цієї країни у Москві. Із Росії видвоятимуть іноземців за небажану поведінку. Такий законопроект розробляє Комісія Ради Федерації РФ щодо захисту державного суверенітету. Згідно з документом, покинути країну змусять за підрив суверенітету, розпалювання національної чи політичної ворожнечі та втручання у російські вибори. Каратимуть за порушення і самих росіян. Їм загрожуватиме кримінальна відповідальність. Законопроект віддадуть на розгляд Держдуми вже на початку 2018 року. Він доповнить прийнятий 2 роки тому закон про небажані організації. Правозахисники не раз виступали із критикою цього закону. Більше 1000 заяв написали російські туристи після відпочинку у Туреччині. І це лише за другу половину серпня. Про це повідомляє Розпоживнагляд. Відпочивальники з Запоребрика скаржилися на погану організацію дозвілля, порушення прав туристів, а також на захворювання через вірус косакі. Раніше район турецької затоки Анталія визнали небезпечним для здоров'я туристів. Поширення новин про вірус косакі, який спричинює різке підвищення температури та висипи на шкірі, знизило попит у відпочивальників з Федерації натури до Туреччини на 15%. Надзвичайний стан запроваджено в Лос-Анджелесі. Американське місто потерпає від найбільших в його історії лісових пожеж. Зайнялося на околицях мегаполіса ще 3 дні тому. Станом на тепер вогонь охопив щонайменше 20 квадратних кілометрів в окрузі Лос-Анджелес. На боротьбу з полум'ям кинули 1000 вогнеборців. Втім, загасити пожежу заважає суха погода та сильний вітер. Рятувальникам довелося евакуювати жителів 700 будинків.
Буревій Гарві, який пронісся над штатом Техас, навіть утамувавшись, продовжує бити рекорди. Ліквідація наслідків негоди коштуватиме загалом 180 мільярдів доларів. Це на 60 мільярдів дорожче, ніж відновлення після славнозвісної Катрини, яка 2005 року зруйнувала Новий Орлеан. Рекордну суму озвучив губернатор штату Грег Ебот. Шторм Гарві накрив Техас тиждень тому. Негода спричинила масштабні повені. Загинули щонайменше 47 людей, понад 40 тисяч залишилися без даху над головою. Природні негаразди не оминули і зазвичай відносно спокійно в цьому сенсі Україну. Північний захід нашої країни зазнав удару стихії, кількома областями пронісся буревій. Потужний вітер супроводжували зливи з градом, подекуди навіть випав сніг. Серед міст, які постраждали від негоди, Івано-Франківський. Репортаж звідти просто зараз у випуску. Сильна злива в Івано-Франківську вирувала напередодні увечері. Майже відразу вулиці затопило. Всього за годину рівень води піднявся більш ніж на метр, перетворивши місто на справжню Венецію. Деякі мешканці були вимушені діставатися додому за допомогою рятувальників. Тут глибоко досить, нам треба потрапити додому, більше як по пояс води. Дружину, рятувальники допомогли перенести дружину туди, тому що дуже глибока, вона хвора. Одним словом, добратися додому неможливо, вода глибока, доступу до будинку немає. Дороги перетворилися на повноводні ріки, транспорт майже зупинився. Десятки автомобілів глохли прямо на дорозі, деякі і взагалі пішли під воду. У водяну пастку потрапив і громадський транспорт. Через негоду в місті різко збільшилася кількість ДТП. ДТП були через недотримані дистанції, ну і в зв'язку з негодою. Вже пізніше, коли затопило вулиці, патрульні обмежували рух там, де рух і так був практично неможливий, але попереджували водіїв, що рухатись далі небезпечно. І допомагали виштовхувати автомобілі з води. Кількість викликів набагато збільшилася. Сильна злива тривала майже 3 години. У будинках затопило підвали, горища і верхні поверхи. Рятувальникам довелося працювати цілу ніч, ліквідовуючи наслідки негоди. Підрозділами управління ДСНС області здійснено виїзди для відкачування води з підвальних приміщень, житлових будинків, адміністративних, комерційних приміщень. Також відбуксировано 14 транспортних засобів, які потрапили в водяну пастку. На ранок вода в місті майже зійшла, рух транспорту відновився. Не працювали тільки світлофори та більшість заправок. В міській раді підраховують збитки. Кажуть, від негоди постраждали щонайменше сотня будинків. 70% всіх дзвінків, які вчора поступали, це підтоплення під'їздів, а також більше як 52 житлових будинків, які текла стеля. На даний час здійснюється вивчення тих матеріальних збитків. Щодо причин водяного колапсу, то тут чиновники звинувачують систему дощової каналізації. Та вся дощова каналізація, яка в нас є в місті Івано-Франківську, а, на жаль, особливо центральна частина міста, і вже більше 100 років цієї каналізації дощової, вона є загальносплавною, вона не справлялася. Негода встигла наробити лиха і у гірських районах області. Злива супроводжувалася ще й мокрим снігом та градом. В селі Микуличин у селян загинув майже весь урожай. А в місті Яремче з дощовими потоками попливло і нещодавно покладене асфальтне покриття. Євгенія Коваленко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. І за інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, заспокоюватися поки що зарано. Рятувальники видали попередження для інших регіонів країни. Передбачають грози та буревії. Штормове попередження вже оголошено на Закарпатті. Також синоптики прогнозують суттєве підвищення рівня води в річках Тернопільської, Хмельницької та Вінницької областей. До інших повідомлень. Столичний патрульний поліцейський на підпитку спричинив смертельне ДТП у Харкові. Це сталося сьогодні, близько 8:00 ранку, в районі вулиці Дерев'янка. 23-річний водій за кермом БМВ розігнався так, що не впорався з кермуванням, злетів з рівної дороги і врізався у стовп. Дівчина, що їхала на задньому сидінні, від удару загинула. Ще один пасажир автівки у тяжкому стані у лікарні, а сам горе-водій дістав лише синці. Це працівник правоохоронного органу, це працівник патрульної поліції міста Києва, капрал. При ньому було посвідчення, він сам не заперечує те, що він працює у поліції. Крім того, за попередніми даними,
водій знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Драгер показав 0,67 проміля. Скріп тормозов шини дуже сильний. І потім дуже страшний удар. Дуже страшний удар. Скрежет був дуже длинный такой, вот, ну, долго машина тормозила. То есть, очевидно, была очень большая скорость. Это, скорее всего. 15-річна школярка зазнала травм у результаті аварії, яка сталася сьогодні вранці неподалік однієї зі шкіл у Дніпрі. Восьмикласниця, прямуючи до школи, переходила дорогу по зебрі. Вона встигла зробити лише кілька кроків, коли на неї налетіла автівка. Із забоями коліна і плеча постраждалу шпиталізували до обласної дитячої лікарні. Медики твердять, що лише дивом минулося без переломів. За словами школярки, перед наїздом машина різко рушила з місця. Жінка, яка перебувала за кермом автівки, свою провину визнала і пообіцяла батькам дівчини допомогу в лікуванні. Машини повинні були зупинитися, тому що там пішохідний переход. І я йшла, деякі машини зупинилися, деякі їхали. І, виходить, мене збила машина, я упала на капот. Вона говорить, вона стояла на пішохідному переході. И тут сзади посигналила машина резко, и она начала ехать. Ну, говорит, меня как-то так ошарашило, и я прям резко начала, говорит, ехать. Вот, и сбила Катюшу. Все равно водитель есть водитель, надо быть внимательным на дороге, тем более возле школы, это дети. Ви дивитеся новини. Продовжуємо випуск. Парламент повертається до роботи після канікул. Пріоритети у законотворчості Верховної Ради на осінній період назвав сьогодні під час погоджувальної ради керівників фракцій Андрій Парубій. За словами спікера, це освітня, медична, судова, пенсійна реформи і реформа самого парламенту. Осінь має пройти під знаком реформ, додав спікер. Минулої весни ми напрацювали базу для багатьох важливих і фундаментальних реформ. І ми маємо шанс, і я впевнений, ми маємо відповідальність, щоб кожну з тих реформ ми змогли розглянути в залі. Цих 5 реформ я назвав би пріоритетними на цю осінь, на розгляд на порядку денному сесії. Більш того, я переконаний, що кожна з тих реформ потребує дуже детального, фундаментального і глибокого розгляду. Серед найактуальніших на тепер тем Андрій Парубій назвав запровадження візового режиму з державою-агресором Російською Федерацією. Спікер привітав відповідне рішення Радбезу і назвав його правильним кроком. Нагадаю, 10 липня РНБО ініціювало впровадження біометричного контролю для російських громадян, які перетинають кордон України. Подивитися на літаки і взятися за штурвал самому можна було цими вихідними під Харковом. На аеродромі Коротич відбувся фестиваль авіації. На гостей чекали виставка військової і цивільної авіатехніки. Кращі пілоти країни показували фігури вищого пілотажу. Маленькі літаки брали на борт повітряних туристів. Це схема польоту, так. Да. Спортсмена називають її мартишкою. Пілотаж, яку буду виконувати. Пілот-інструктор Олексій Агієвич показує кабіну свого літака Су-31. Лагідно називає його «Сучок». З комплектуючими, звісно, проблема, оскільки производство закінчено, зараз не ведеться. Щось старе запаса, щось приходиться в єдиних екземплярах производити. Таким образом, виходимо з положення. А ці кольорові літаки прибули з Києва. Вони і для розважальних польотів, і для патрулювання, і для навчання пілотів. Тисячі таких машин розлетілися по всьому світу. Комплектують їх із запчастин, які купують повсюди. Гвинти київські, склотканина харківська. А от щодо російського ринку, переорієнтувалися вже давно. Метал авіаційний. Ми ізначально брали російські, але дуже давно, років 10 назад, просто вони стали дуже плохо працювати. И с точки зрения времени выполнения заказа, с точки зрения качества. Двигатели Rotax австрийские, а авионику используем разную, там, американскую в основном. Цей маленький гвинтокрил з полтавського КБ неначе танцює у небі. Легкий в управлінні, працює на звичайному автомобільному бензині. Практично всі деталі українські. На цьому вертольоті всі отечественні запчасти, крім двигателя. Двигатель Subaru японський.
А от у великого місцевого авіабудівника Харківського авіазаводу нині не найкращі часи. На авіафесті представили свою останню розробку 2012-го. ХАС-30 – одномоторний сверхлегкий літак. Його називали великою надією малої авіації. Та відколи призупинив свою роботу Харківський авіаційний завод, багато таких недороблених літаків так і залишаються в ангарах. 2 роки підприємство у простої. 3 мільярди заборгованості перед державою і власними працівниками. Такі борги не надто приваблюють інвесторів. До нас залишилось тільки 2 компанії, які хотіли. І сусід наш, компанія Запоріжжя. Всі промовчали. Тому що ніхто не хоче платити, нікому це не цікаво. Борги. Всі хочуть взяти якийсь цех там чи що-небудь робити. Сьогодні копався, остався в компанії, це Аеропіонер, ОРЛО. Утім, у аероклубі сподіваються, держава зможе реанімувати Харківський авіазавод, бо великі літаки, такі як Ан-140 та Ан-70, які тут збирають, затребувані на світовому ринку. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харківська область. Навіть попри деякі проблеми, Україна може сказати своє слово у світовій авіації. От, наприклад, український льотчик підкорив чеське небо. Полковник військово-повітряних сил Олександр Оксанченко здобув трофей міжнародного авіапоказу Czech International Air Fest 2017, який відбувся цими вихідними у місті Градець-Кралове. Українці відзначили за бездоганний, найкращий динамічний показ. Оксанченко здобуває перемоги на цьому авіашоу вже 2-й рік поспіль. Торік йому не було рівних у виконанні фігур вищого пілотажу. А у небі Брюсселя – казкові герої. В бельгійській столиці відбувся парад повітряних кульок. Яскраве видовище щороку влаштовують у рамках фестивалю коміксів. Усі кульки, зазвичай, велетенських розмірів. Вони виконані у формі відомих персонажів. Різнобарвну ходу супроводжував поліцейський оркестр та фольклорні гурти. Бородані всього світу відсвяткували День предметів своєї гордості. Зазвичай ця дата припадає на перші вихідні вересня. Шведи, на відміну від інших, вирішили не хизуватися довжиною чи формою вусів та бороди, натомість влаштували конкурс серед перукарів. Кожен, хто не любить голитися і хотів би підстригти бороду, у Стокгольмі мав змогу зробити це безкоштовно, завітавши на конкурс перукарів. Змагання вирішили приурочити до Всесвітнього дня бородачів. Я передусім дивлюся на те, як майстер може дати раду з бородою, як створює природні контури обличчя. Звісно ж, важлива і форма, тому перед тим, як пристати до роботи, треба добре все обміркувати і уявити, як усе буде наприкінці. Це дуже креативна робота. Конкурсанти кращі з кращих, але до фіналу потрапили лише 4 перукарі зі Стокгольма. Вони вже встигли проявити себе як майстри зачісок, а тепер ще й мають амбіції на звання кращого барбера. Коли я спілкувався під час конкурсу з претендентами на 1-е і 2-е місця, я бачив, що там була різниця з вусами, але обидва варіанти вирізнялися точністю і високими стандартами. На все про все у перукарів було 45 хвилин. Усі намагалися використати свої секретні прийоми. Найкращою визнали роботу Карін Форсгрін. Насправді це дуже весело, неймовірно, це була моя мрія. У Швеції носити бороду дуже популярно не лише у літніх чоловіків, але й серед молоді. Я не думаю, що це треба вважати божевільним трендом, але треба зазначити, що останнім часом бороди дуже популярні. Приміром, як вибрити на голові різні візерунки. Думаю, ця мода триватиме ще довго. Ті, хто не встиг потрапити на різні святкування і конкурси, відзначили День бороди, запостивши фото у соціальних мережах. Найкращих бородачів 2017-го в інтернеті показали так само бородаті ведучі. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. 29 літрових пивних бокалів спромігся пронести на руках німецький офіціант. Олівер Штрюмфель встановив новий світовий рекорд на баварському фестивалі «Гіламос». Німець уже не вперше вражає своєю майстерністю. Минулий рекорд теж належав йому. 3 роки тому він зміг пронести за раз 27 бокалів із пивом. Досконалювати результати йому допомагає робота. Олівер працює офіціантом у барі останні 20 років.
А от нічне полювання на холодильник вже ніколи не буде таким, як раніше. Можливо, тепер він сам полюватиме на господаря. У Берліні на виставці електроніки показали розумний холодильник. Створили його інженери компанії Panasonic. І завдяки спеціальній програмі та вмонтованим датчикам міні-холодильник може орієнтуватися у просторі, рухається на голос хазяїна. Ну, а крім того, може розказати про напої, що містяться в нього всередині, та порадити закуски до них. Наразі це концепт самохідного холодильника, кажуть у компанії. Чи планують розпочати масовий випуск новинки, наразі невідомо. А в Україні випустили першу модну поштову марку. Присвячена вона 20-річчю українського тижня моди, найбільшої щорічної події в вітчизняній фешн-індустрії. На марці зображено сукню авторства дизайнерки та художниці Зінаїди Лихачової. А прообразом поштової марки стала її відеоробота «Трансформація», яка була презентована широкому загалу понад 5 років тому на бієналі сучасного мистецтва «Арсенал-2012». Саме ця робота Зінаїди вперше поєднала естетику українських народних традицій та сучасну моду. Сама робота «Трансформація», відеоробота, яку ми зараз побачимо, вона була першою роботою, де я поєднала фешн, сучасне мистецтво та також традиції. І мені здається, що саме червона сукня, вона стала таким, знаєте, з'єднанням, як червоною ниткою, яка могла з'єднати саме такі, знаєте, різні напрями діяльності. І фешн, як комерція. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.